Ефір разом із міністром освіти та науки України Сергієм Шкарлетом. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Доброго дня. Слава Україні. Героям слава. Перший місяць навчального року позаду. Яким він був для шкіл? Скільки шкіл змогли відкритися офлайн от станом на зараз у порівнянні з 1 вересня? Дуже дякую, Яна, вам за традиційну цікавість до освіти, адже це, знову кажу, це про майбутнє. Перший місяць пройшов і традиційно. Всіх освітян наприкінці, на початку жовтня вітаю з Днем працівника освіти, який відбувся вчора. Маємо стриманий оптимізм стосовно взагалі діяльності закладів освіти, діяльності наших освітян, адже станом на сьогодні ми маємо 2 126 500 дітей, які сьогодні навчаються в змішаному або в очному форматі. І це дуже позитивна тенденція, те, що за перший місяць кількість таких дітей збільшилась майже на 10 500, які сьогодні мають можливість соціалізуватись в повному або в змішаному форматі навчання, спілкуватися своїми однолітками. А це означає, що 7714 шкіл, майже 2/3 наших шкіл працюють саме в очному або в змішаному форматі. Ці школи мають укриття, які розраховані на всіх учасників освітнього процесу, тобто і учнів, і викладачів. Ми сьогодні дійсно маємо також 5198 шкіл, там, де відбувається дистанційний формат навчання. І 1 вересня ми, але це теж досить позитивні тенденції, адже майже на 400 закладів, зменшилась кількість тих, що працюють саме в дистанційному форматі вже на сьогодні. Це означає, що ці 400 закладів зробили ремонтні роботи у сховищах, так? Завдяки цьому вони змогли відновити навчання офлайн? Не тільки. Є декілька факторів стосовно. Перше за все, це, звичайно, робота тих комісій, які відбувалися. І так, як ми розраховували, десь на 15-20 вересня кількість закладів освіти, які мали достойні укриття, і комісії, яких визнала такі, що можуть працювати в офлайн або в змішаному навчанні, вони якраз і збільшились. Окрім того, є успіхи, яким ми радіємо наших Збройних сил, частково школи і території наші звільнюються від певним чином від штовхується лінія фронту вже ближче до нашого кордону. Ми відвоюємо території. Це так само дозволяє наші школи підключатися вже і переходити в більш звичний або змішаний формат навчання. До речі, про території, звільнені від окупантів. Як відновлюється навчальний процес на деокупованій Харківщині? І чи готові вчителі вже ставати до роботи? Маю на увазі тих вчителів, які точно не співпрацювали із окупаційною владою. Ну, давайте, по-перше, я щодо тих вчителів, хто не працював. Я, перше за все, десь днів 2 або 3 бачив сюжет про колаборантів взагалі по Україні. Таких, мені здається, було виявлено і пред'явлено звинувачення десь 262 особи, з них 4 було з закладів освіти. В цьому контексті хочу сказати, що, зокрема, наші освітяни Харківщини взагалі-то не припиняли освітній процес. Він відбувався навіть під обстрілами, навіть в бомбосховищах. І це ще раз я пишаюсь своїми колегами-освітянами, оскільки і в тому числі і на деокупованих територіях, і територіях, які були під тимчасовою окупацією, наші вчителі співпрацювали зі своїми учнями, впроваджували освітній процес за українськими освітніми стандартами і не залишали своїх вихованців поза межами освітнього процесу. В усіх областях у нас розроблений чіткий алгоритм стосовно того відновлення роботи під час деокупації, вже після офіційних процедур Національної поліції, Служби безпеки, Збройних сил України, протимінної діяльності. Тому звісно, ми повністю налаштовані на те, що освітній процес має відбуватися попри все. І формати для цього. Продовжуючи тему вчителів, чи ви вбачаєте тенденцію повернення українських вчителів з-за кордону зараз в Україну, аби тут продовжити роботу? Дуже гарне запитання. Знов-таки, ця проблема або це запитання, воно лежить в контексті, перш за все, довіри вчителя до
влади, до системи організації освітнього процесу, довіри і успіхам наших Збройних сил України. Якщо ми нині за кордоном, в нас перебуває 12 900 вчителів, які ми облікували, то на 1 вересня таких було 16,5 тисяч. А на березень місяць 2022 року таких вчителів було 27 тисяч. Тобто в нас тільки за останній місяць повернулось 3424 вчителі. Ми пишаємось нашими вчителями, ми пишаємось нашими освітянами. І, звісно, я абсолютно впевнений, що настане той час, коли всі українські вчителі повернуться додому для того, щоб співпрацювати зі своїми, в тому числі повноформатно своїми вихованцями, надавати професійні освітні послуги, вчити дітей, здобувати і формувати не тільки їх як освітян, а ще й як свідомих громадян України. Ну і за кордоном у нас виникла проблема, те, що студентам, які вступили в закордонні виші, зараз закрили можливість виїзду, зокрема через те, що багато хто підробляв такі документи і фіктивно вступав у закордонні виші. Утім, ті, хто дійсно, наприклад, отримали можливість навчатися в Сорбоні, в Гарварді, що б ви цим студентам, чоловікам порадили зараз робити? Ви знаєте, тут є декілька аспектів такого питання. Перш за все, МОН ніяким чином не здійснює пропуск через державний кордон і не приймає рішення щодо пропуску студентів або інших громадян через державний кордон. На жаль, в Україні відбувається повномасштабна війна, звісно, і особи чоловічої статі з 18 до 60 років виїзд їм заборонено. Звісно, студенти попадають під ту категорію, яка не підлягає мобілізації. Але при цьому це є мобілізаційний ресурс на випадок, наприклад, повної мобілізації. При цьому на сьогодні ті, хто вступили, ті, хто навчається по міжнародних договорах, ті, за кого, наприклад, держава Україна заплатила ті чи інші кошти, наприклад, по обміну з однієї з країн світу, до нас їдуть студенти по міжнародному договору, до когось їдуть інші. Кожне питання треба розглядати окремо. Міністерство освіти і науки, в нас іде багато звернень від громадян, від самих студентів, є від юридичних осіб. Ми, в принципі, об'єктивно на сьогодні намагаємось розглядати їх, хоча їх навал такий досить великий. І в цьому контексті кожне звернення буде розглянуто, при тому, що ми можемо, в принципі, надавати певні листи до Державної прикордонної служби стосовно того, що це для прийняття рішень Державної прикордонної служби, оскільки міністерство там, наприклад, чітко знає, що це міжнародний договір, чітко знає, що цей студент вступив на навчання задовго до початку війни. Окрім цього, що зробило міністерство? Я підписав листи від Міністерства освіти і науки до своїх колег-міністрів інших країн світу стосовно того, щоб нашим студентам, які, наприклад, в цьому році вступили на перший курс, дали можливість академічної відпустки, наприклад, на один рік, збереженням всіх фінансових зобов'язань такого студента, для того, щоб не пропали ці кошти. Для можливості переведення їх в заклади іншої освіти тієї чи іншої держави, щоб забезпечити їм навчання онлайн. Якщо в тому університеті, де вступила ця людина, такого навчання немає. Тобто, об'єктивно, кожна ситуація є окремою і унікальною. А чи є взагалі інформація, скільки студентів вступили за кордон цього року? В нас такої інформації немає. Але звернень на сьогодні більше 300. Ну і про опалювальний сезон хочу з вами поговорити, який попереджає нас влада, що буде надскладним. Як це вплине на роботу закладів освіти, шкіл і університетів? На сьогодні завжди уряд України і за дорученням прем'єр-міністра Дениса Анатолійовича Шмигаля ми завжди готувалися до опалювального сезону кожного року заздалегідь. На сьогодні, за результатами обстеження, вже більше ніж 10,5 тисяч шкіл готові до опалювального сезону, а це майже 88% від загальної кількості закладів загальної середньої освіти. В нас є регіони зі 100% готовністю закладів загальної середньої освіти до опалювального сезону, наприклад, Вінницька, Волинська, Житомирська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Рівненська області. На 99% готові Одеса та місто Київ. Сподіваємось, що
таких надфорс-мажорних обставин в нас не буде, і освітяни будуть з теплом. А чи розглядається варіант переведення у випадку перебоїв з теплопостачанням школярів, студентів на змішану форму освіти або взагалі на дистанційну? Ви знаєте, будь-який запасний варіант завжди розглядається. Такі рекомендації завжди давалися кожного року, незалежно від того, навіть не під час війни, освітяни або засновники, тобто місцеві органи, можуть змінювати графік організації освітнього процесу від тих чи інших обставин, навіть і в тому числі по економії паливно-енергетичних ресурсів. Тому об'єктивно є можливість запасного варіанту. Угу. Ну, бо я пам'ятаю, в мої шкільні годи був карантин так званий через холодну зиму, тому а тоді війни не було. Ймовірно, що цьогоріч знову з цим доведеться зіштовхнутися. Ну і наостанок розкажіть нам коротко про результати вступної кампанії до вишів, де був найбільший конкурс? Ви знаєте, традиційно 20 ми десь приблизно після 12-го або після на наступному тижні будемо давати певні інформативні матеріали. Прес-конференція буде відбуватись щодо підбиття підсумків вступної кампанії. То я думаю, що давайте ми цю інтригу залишимо до наступного тижня. Я вийду обов'язково на ефір до вас з точними цифрами стосовно вступу. З розгорнуто вийдемо з інформацією про вступ, адже він цього року особливий, і його тільки так певними мазками показувати не варто. Зрозуміло. То чекатимемо тоді наступної зустрічі. Розкажете нам, як все це відбувалося. Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, долучився до ефіру.